Столична влада відсьогодні оголосила боротьбу із неправильно припаркованими автомобілями. Довго шукати не довелося. Першого порушника виявили за кількасот метрів від КМДА. Він припаркувався просто на перехресті. Власника автомобіля немає, тож машину одразу забирають на евакуатор. Припаркований був безпосередньо на перехресті, що створює перешкоду для руху інших транспортних засобів. Згідно частини 3, 122 та частини... Та 265 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Даний автомобіль був затриманий та доставлений на штрафмайданчик. Однак ініціатори дійства залишаються незадоволеними. Кажуть, все має відбуватися швидше і оперативніше. Вот эта рутина составления документов, да, и соответственной реакции позволяет правонарушителю уехать. И таким образом из-за неэффективной работы, оперативной в данном случае, много правонарушителей оказываются безнаказанными и просто уезжают, и все. У КМДА пояснюють, що хотіли продемонструвати боротьбу з горе-паркувальниками, яка триває вже давно, і запевняють, зупинятися не збираються. Головна ідея в тому, що ми маємо сьогодні звільнити наші вулиці від хаосу. Ми далі будемо просуватися по місту і різними методами, поки не прийняті зміни до законів, ті законопроекти, які зараз мають бути проголосовані, поки не прийняті, ми приймаємо різних заходів, креативних для того, щоб боротися з проблемою. Чи вистачить евакуаторів, щоб прибрати геть усі припарковані не за правилами автомобілі, питання відкрите. Натомість, крім гучних заяв і показових акцій, хочеться побачити облаштовані нові парковки, аби не було потреби покидати авто серед дороги. А ще непогано б правильно організувати трафік у столиці. Але насамперед поважати одне одного. Адже саме через неправильну поведінку учасників руху найбільше проблем на дорозі. І тут ні до чого чиновники з евакуаторами, все залежить від нас з вами.